24 мільйони гривень. У департаменті освіти розповіли, в скільки місто обійшлося впровадження нової української школи. Ці гроші довелося виділити з міського бюджету, адже держава надала лише 2 мільйони. За словами посадовців, у такий спосіб вдалося забезпечити необхідним обладнанням всі 125 класів. Щодо справ станом на зараз, то освітяни вже почали готуватися до наступного навчального року. Зокрема, це стосується вчителів початкової школи, які мають пройти спеціальні тренінги, щоб отримати сертифікати. Водночас у департаменті наголошують, що попереду ще більше роботи, адже згодом буде змінена сама структура навчальних закладів міста. Школа буде чітко структурована і буде виступати як або незалежні юридичні одиниці, або як підпорядковані під вищу ступень. Отож, у нас школа ділиться на початкову, на гімназію і на ліцеї. До речі, за словами посадовців, високий рівень підготовки міста до впровадження нової української школи у 2018 році відзначили експерти. Такі висновки Державної служби якості освіти, яка здійснювала перевірку галузевого департаменту.